тебе дивлюсь, красунчику мій. Даніель Салем, телеведучий, актор, ресторатор. Дуже багато в тебе в житті відбувається. Так, дуже. Скажи мені, будь ласка, ти скучив за проектом «Танці з зірками»? Очень. Каждый год, когда он начинается, ты думаешь, боже мой, как было классно, начинаешь пересматривать свои эфиры. Это очень, на самом деле, это один из самых масштабных и крутых проектов, который затрагивает много всего. И душу, и мозг, и тело. Скажи мне, пожалуйста, ты продолжаешь танцевать, або... Нет, нет. Разве что на столах у себя в баре. Во! Я про це і хотіла запитати. Можливо, ця традиція продовжується серед друзів, коли вони збираються, і ти кажеш, от зараз буде вам самба. Да. Все 10 ефірів ми будемо смотрети. Нет, не танцую, но очень-очень всегда хочу. Спонсором бекстейджу «Танці з зірками» є «Нова пошта». До кінця року користуйся спеціальним акційним тарифом 35 гривень на будь-яке відправлення у поштомат. Оплачуй доставку онлайн без комісії за послугу після плати. Більше інформації шукай на сайті «Нової пошти». Повернутися на паркет не хочеш? Всегда хочу. Тобто, коли, можливо, буде проект «Танці з зірками. Повернення легенд»? Да, я буду дуже сподіватися, що мене позовуть. За кого ти боліваєш цього сезону? Залишилась Казка? Я її обожаю. Я правда, я признаюсь, я як просто мужчина влюблен в неї. Вона фантастична, вона талантлива, вона дуже крута. Тобто, я так розумію, ти відправляєш смс, суперголоси? Так, однозначно. Я прошлу неділю відправляв за неї смс. Переживав, хвилювався, тому що вона була у зоні ризику? Я не переживав, но за неї болею. Поэтому у нее все равно все будет в порядке, все будет хорошо, просто за нее болею. Может, какие-то порады давал, когда... Нет. Ничего не давал, просто болею за нее. Боже, як добре, що ти до нас зазирнув. Мені так подобається. А з чим було зв'язано це пространство? Ти розумієш, мені повинна бути загадка. Ага. Тепер я підійшла до тебе, тебе трішечки погладити. Дуже рідко до мене заходять такі чоловіки, які вже пройшли проєкт «Танці з зірками», знають, що це таке. Скажи людям, будь ласка, щоб вони обрали мене наступного сезону проєкт «Танці з зірками». Мене звати Міла. Я знаю. Візьміть її, будь ласка, причому візьміть її як головного хореографа, як головного продюсера, як креативного продюсера. Взагалі, пусть канал принадлежить їй. Зрозуміли? А тепер покажи, що ти пам'ятаєш з проєкту «Танці з зірками». Смотри. Вот мы так вот начинаем, да? Так. Очень готовимся. Да. Я тебе говорю, смотри туда, и я красиво ухожу. Вот так, розумієте, завжди з чоловіками. Хочеш дізнатися більше про улюблену пару? Пиши під будь-яким відео цього бекстейджу свої питання. Автори найкращих коментарів отримують подарунки від «Нової пошти» – сертифікат на покупки у книжковому магазині. Імена переможців минулого тижня – Міла Шокун, Аліна Бондаренко і Міра Петрук. «Нова пошта» – доставка позитивних емоцій. Це був ювілейний 10-й випуск бекстейджу «Танців з зірками». Мене звати Міла Єрмієва. Пари йдуть, а я незмінна ведуча цього бекстейджу. Якщо ви хочете побачити мене наступного сезону, ви знаєте, що робити? Писати в коментарях.